Італійський астронавт став першим діджеєм, що зіграв електронний трек на орбіті. Свій діджей-сет Лука Пармітано влаштував для пасажирів круїзного лайнера в Середземному морі. Його виступ із МКС транслювали на великий екран на палубі корабля. Якість звуку була відмінною, а музикант, скориставшись перевагами невагомості, потішив глядачів ще й трюками, недоступними земним виконавцям.